після смерті за життя інших дітей. Місяць тому не стало маленької кримчанки Мар'яни Червевої. Дівчинка рік боролася зі злоякісною пухлиною і програла. Рідні сподівалися на лікування в Англії, гроші збирали не лише в Україні, а коли дитині вони вже не знадобилися, рідні Мар'яни пожертвували їх лікарні. Для відділення онкогематології їй купили пересувний УЗД-апарат, якого дуже потребують інші хворі діти. Репортаж Олексіни Дорогань. УЗД-апарат маленьким недужим на згадку про Мар'янку. Минуло менше місяця після смерті маленької Мар'яни Червєвої. І бабуся та дідусь повернулися до лікарні, де намагалися врятувати їхню онучку. Гроші для дівчинки збирали всією громадою. На зібрані 280 тисяч гривень купили пересувний апарат для ультразвукових досліджень. Відділення онкогематології Республіканської лікарні Криму приймає до 35 діток. Слабким після хіміотерапії малюкам потрібно робити дослідження просто в палатах. Але апарат був тільки стаціонарний в іншій частині лікарні. Цих діток не можна виводити з відділення і ввести в общу масу. Это большое подспорье в работе отделения, потому что любая инфекция – это страшный вред ребенку. Маленькій абрикосці Мар'яші, як кликали її батьки, було лише 2,5 роки. Рік вона провела в лікарнях, де боролася з нейробластомою. Рак третьої стадії дав рецидив, перейшов у четверту стадію. Тисячі простих людей з усього світу через соціальні мережі збирали гроші на лікування дитини. На рахунок надійшло майже 26 тисяч євро. Я не можу підібрати таких слів, яким можна відблагодарити цих людей. Які включилися, вони такі великі. Добрые сердца, они, вероятнее всего, они такие обыкновенные и такие необыкновенные простые люди. В Україні та Росії немає методів лікування таких складних випадків. Аби поїхати за кордон, довідку повинен був дати Національний інститут раку. Але тут довго відмовлялися давати документ. Після втручання ЗМІ необхідні довідки дали, але Мар'яночка не витримала натиску хвороби. Рідні померлих дітей часто замикаються у власному горі, але деякі продовжують боротися за інших малюків. У некоторых же остается ощущение и осознание того, что как таковая проблема детской онкологии никуда не делась, и она до конца не решена. И они пытаются всячески внести, попытаться внести какой-то свой вклад в ее решение. Я считаю, это большой подвиг. Такі люди достойні уваження, я хочу сказати їм спасибо. Залишок коштів сім'я Мар'яни перенаправляє на лікування іншої дитини. Маленький Марко Котяхов потрапив до відділення онкогематології теж з нейробластомою третьої стадії. Як сказала наша дочь, що це не совпадіння. Це не може бути просто совпадінням. Ми повинні, може, він буде перший, хто побідить цю нейробластому. Люди, які підтримували Мар'яшу, продовжують збирати кошти в соціальних мережах. Для Марка потрібно зібрати ще 50 тисяч гривень. Допомагають і волонтери фонду. Навіть, як будь-яка мама, звісно, я вірю в краще. Звісно, я вірю, що моєму дитину буде все добре. Олексіна Дорогань, Андрій Псом, Факти, ICTV.